У Хмельницькому надзвичайники врятували рибалку, який провалився під лід. Чоловік намагався самотужки вибратися з води на тонку кригу, але безуспішно. На щастя, рибалку помітили пасажири маршрутки, що проїжджала повз озеро. Саме вони викликали службу порятунку. Чоловіка дістали на берег і одразу госпіталізували. У службі з надзвичайних ситуацій вкотре нагадують рибалкам, що за плюсової температури виходити на лід небезпечно для життя.